Дмитро Сидоров, аналітик ринку енергетики, із нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Дмитре. Добрий день. Як думаєте, тут більше політичне чи економічне обґрунтування буде в рішеннях уряду? Як думаєте? Я думаю, що, можливо, політична складова цього рішення буде в тому, що будуть старатися не піднімати ціну для населення. Ну, в тому плані, що залишать ту категорію, яка людей, субсидіантів, для них буде ціна там гривня 68, яка є зараз. А піднімуть ціни для тих людей, у яких велике споживання, відповідно, більше доходи, щоб їх оплачувати. А економічна складова, що дійсно це рішення приймати треба. Через те, що ціни такі низькі, зберігається дефіцит на ринку, продовжують накопичуватися борги. Ну, це ж не може відбуватися якби вічно. Просто ми ж пам'ятаємо, як і президент, коли балотувався, говорив, що там тарифи драконівські, все таке, все будуть переглядати, слуги народу за, значить, зниження тарифів, а бачимо ми тільки зростання, і це ось така реальність, тобто неможливо уникнути зростання. Коли це може відбутися, як ви бачите, чи дійсно вже з наступного місяця, чи через місяць, як ви бачите, чи почекають опалювального сезону, і наскільки зараз, і чи варто очікувати ще підвищення тарифу в майбутньому, і в якій перспективі, зокрема? Я думаю, що по строкам до 1.08 це треба Кабміну встигнути, можливо, буде з 1 вересня, але бажано перед опалювальним сезоном зробити підвищення, тому що опалювальний сезон, ну, такий екстремальний період для енергетики, і краще в нього заходити в якихось стабільних, уже фіксованих умовах. Другий момент. На рахунок подальших підвищень. Так, подальші підвищення, я думаю, теж будуть, тому що те підвищення, яке піде зараз уряд, воно буде проміжним, поступовим і вирівняє ситуацію, швидше за все, частково. Тому і подальших теж не уникнути. На жаль, обіцянки президента, які давалися при його виборчій кампанії, вони нереальні. Щодо обґрунтованості ціни, де і як ми можемо почути, що дійсно ось такий тариф він повинен бути, тому що інакше це все збитково і можемо залишитися взагалі без світла, умовно кажучи. От тут ось такі моменти, щоб люди розуміли, за що вони платять, і чи реалістично, в принципі, зрозуміти, коли у нас тоді буде альтернативна енергетика, що вигідніше, які перспективи, пане Дмитре? Як такої альтернативи, на жаль, у людей поки не буде. Вони будуть змушені платити той тариф, який є, оскільки він нижче ринкових цін, цін, за якими могли б постачати інші постачальники. Вибору поки, на жаль, немає, і буде залишатись один постачальник з цією ціною, яку визначить уряд. Щоб подивитися її структуру, ну, можливо, в платіжках подальшому цю структуру сформулює чи регулятор, чи пропише Кабмін, зобов'яже сформулювати компанії. От, але, на жаль, споживач побутовий залишається, по суті, без вибору. А за вашої точки зору, скільки має коштувати, той же ж таки, кіловат? Так. На сьогоднішній день ціни, наприклад, якщо взяти по Києву, то в середньому ціни досягають 3 гривень ринкові, до 2,73 гривні за кіловат-годину. Це ще без там транспортування, так? Там теж вони якось з транспортуванням. Кінцева ціна. Запитання. Пані Олександра Решмонділова, гостя нашої студії цієї години, хоче теж до вас поставити. Мої до вас вітання, і таке буде запитання. Скажіть, будь ласка, чи очікуєте ви, що підвищення цих цін, і які для багатьох українців будуть дуже сильним тигарем, може стати тригером для певних соціального невдоволення, бунтів, несплат тощо? Я не думаю, що таке станеться, тому що чек, по суті, у побутового споживача виросте. Наприклад, якщо людина платила 200 гривень за місяць, то він виросте на 50-70%, буде платити людина там 300-350 гривень. Порівняння з газом, ціни на електричну енергію, її вартість набагато нижче.
Тому я не думаю, що це викличе а такі... А загальний кумулятивний ефект по умовно загальна платіжка. Да? Тобто це може бути не суттєво в плані електрики, але це може бути суттєво для бюджету, який ну, умовно і так тріщить по швам для багатьох українців, які живуть на невисокі заробітні плати. Ви знаєте, пів країни в злиднях. Це офіційна статистика. 19 мільйонів дуже бідно живуть. Що робити цим людям? Субсидії. Я вважаю, що держава повинна провести правильний перелік субсидіантів. Тобто тих людей, які дійсно, як ви сказали, потребують допомоги, і вона їм має бути гарантована і забезпечена. Але разом з тим, треба провести цей перелік добросовісно сформувати. І ті люди, які реально можуть заплатити самі, от, або стали субсидіантами по різним причинам, на жаль, цих людей треба переглянути і їм виставити ринкові ціни. Зрозуміло. Спасибі вам велике, пане Дмитре. Дмитро Сидоров, аналітик ринку енергетики, був із нами на зв'язку.